Ну і далі говоримо про досягнення України в космічній галузі. До нас в гості сьогодні прийшов Едуард Кузнєцов, він заступник генерального директора Національної космічної агенції України. Доброго ранку, пане Едуарде. Ми сьогодні говоримо про нові відкриття у космічній галузі. Та взагалі цікаво, що вони нам дають от пересічним громадянам ці космічні відкриття? От мені особисто, наприклад, що вони дають? Вони вам дають дуже багато, ви просто не звертаєте на це увагу. Джедай, цікаво, так. Ви знаєте, космічна наука і космічні відкриття, як ви кажете, це надзвичайно складний такий механізм, інструмент, який зараз все більше входить в наше життя. Ну, собі уявіть, як ми можемо користуватися інтернетом без космічних засобів? Як ми можемо користуватися телебаченням? Ви бачите, який зараз зв'язок. Ви бачите, що сьогодні, як швидко ми визначаємо погоду в тому чи іншому місці. Це все космічні засоби, космічні апарати, які працюють на орбітах і дають певну інформацію сюди, на Землю. Ми можемо попереджати землетруси. Є спеціальні технології, які розроблені навіть нашими українськими вченими. У нас є проєкт «Іоносат», який ми плануємо десь здійснити в 2014-2015 році, тому що, на жаль, у нас коштів не вистачає для реалізації цього проєкту. Але цей проєкт, він дасть змогу попереджати населення про те, що в цьому місці, в цій країні або в цьому районі можливе землетрус. Можливо, така схожа система працює вже у світі? Схожі системи працюють вже у світі? Ні, не працюють. Не працюють. Це така наробка, яка ось зараз обговорюється, я кажу, нашими вченими. Ми обговорюємо їх на всіляких міжнародних симпозіумах, конференціях і звертаємо увагу вчених до того, що треба зосередити і об'єднати зусилля для того, щоб ця страшна така катастрофа, яка ось останнім часом переслідує землян, якось то її попереджати і уникати від тих страшних жертв, які ось ми бачимо, були свідками на Гаїті, в Чилі і так далі. А скажіть, будь ласка, чим ще Україна може похвалитися у розробках? Україна може похвалитися тим, що, знаєте, як раніше колись то говорили, ще в радянські часи, що ми ділимо ракети. Наші ракети українського виробництва, вони дійсно є найкращими в світі. Вони, перше, навіть ті, що були зроблені 30 років тому назад, 35 років тому назад, вони сьогодні працюють. Вони сьогодні приносять користь народному господарству, запускають супутники, запускають наукові супутники, дистанційне зондування Землі і так далі. Але наші конструктори, інженери не стоять на місці. Ми створили нові ракети. Ці ракети працюють в міжнародних проєктах. І приносять, приносять міжнародній спільноті користь. Відомий проєкт «Сілонч», «Морський старт». Там об'єднані у зусилля 4 країн – України, Росії, Норвегії, Сполучені Штати Америки. 30 разів, починаючи з 99-го року, працює цей проєкт, і 30 разів наша ракета «Зеніт-3СЛ» стартувала, виносила на орбіти супутники зв'язку. Це для телебачення, інтернету, радіо і так далі. Зараз працює надзвичайно цікаво. Це, ну, мабуть, це досягнення треба десь відзначити якоюсь міжнародною нагородою. Свого часу Україна виготовляла стратегічні балістичні ракети. Вони називалися на Заході «Сатана». Це була унікальна ракета, яка могла перейти любу протиракетну систему, і її ніщо не може зупинити. Домовилися керівники країн знищити цю ракету, але ми запропонували знищити її таким способом, щоб це було вигідно для суспільства. Не просто порізати і все. Ці ракети ми переробили систему керування, трошки вдосконалили, і ця ракета зараз виносить цивільні супутники на орбіту. Називається вона «Дніпро». Є створене спільне підприємство українсько-російське, і ми експлуатуємо цю ракету скоростю для нас всіх. І не тільки для нас всіх, але й для багатьох країн. Ми за 10 років, які експлуатуємо цю ракету, ми запустили 35 супутників в інтересах 11 країн світу. Це і Сполучені Штати Америки, і Франція, зараз будемо в квітні місяці стартувати, запускати їм супутники два, і Саудівська Аравія, і Італія, ну, багато-багато, 11 країн. Тобто, це, мені здається, корисна робота наших вчених, інженерів, конструкторів по створенню цих ракет. І останнє хочу відзначити, що ми просуваємося, ми не стоїмо на місці. Кілька років тому назад ми домовилися з Бразилією про створення стартового майданчика в Бразилії, на космодромі Алькантара, біля екватору. Це надзвичайно вигідна точка для того, щоб там запускати ракети-носії.
Ми плануємо там розмістити свій ракетоносій «Циклон-4». Це остання наша наробка із сімейства ракет «Циклон», які у нас працювали десь уже років 30-35. І ми сподіваємося, десь в 2011 році відбудеться перший старт. Ця ракета також унікальна. Вона буде виносити супутники різного призначення, як на низькі орбіти, так і на геостаціонарні орбіти, які є надзвичайно такі вигідні для того, що там супутник живе надзвичайно довго. Супутник має можливість обслуговувати територію, яка визначена, та чи інша країна. І я думаю, що це якраз буде не тільки для України і Бразилії проєкт, але це і для третіх країн, які хочуть освоювати космічні технології. А таких країн з кожним роком все більше, більше і більше. А космічна галузь просить державі дохід якийсь? Я ось коли їхав до вас, зранку, так поки свіжа голова, поки немає телефонних дзвінків, все так я трошки думав. І десь у мене такий розрахунок був, що 1 гривня вкладена в розвиток космічної галузі України приносить 19 гривень доходу. Тобто 1 гривня з бюджету, вона дає можливість розвинути комерційні проекти, а комерційні проекти приносять кошти в бюджет, в зарплату, податки, роботу, і так далі, і тому подібне. Як держава дає вам ці гривні? Ви задоволені кількістю гривень від держави? Космічна галузь – це така галузь, вона специфічна, вона стабільна, вона розрахована на 5, 10, 20 років вперед. Ми зараз іноді використовуємо ракети, які були створені 30 років тому назад. Ми так працюємо. І не тільки наша космічна галузь України так працює. Так всі працюють з великою перспективою. Ми зараз робимо проєкти, які повинні бути реалізовані в 15-му, 20-му році. Зараз ми розроблюємо стратегію до 30-го року. Але у нас, на жаль, уряди міняються так швидко, що їх погляди, їх кроки в тому чи іншому році, вони не відповідають тим завданням, які стоять перед космічною галузі. Коли в світі фінансова криза, то трошки не до космосу, я думаю. Я думаю, що це шкода, тому що ці люди, які кажуть, що трошки не до космосу, вони не розуміють важливість вивчення і космосу, космічного простору, Землі, того середовища, в якій живе людина. І, можливо, навіть, що таке людина, що за істота. І хочу сказати, що ось, якщо взяти навіть останні роки, ми бачимо, що в один рік, я не буду називати уряди, у нас такий великий бюджет, другий рік, такий бюджет, третій, такий, потім так, потім нема, і так далі. От, в 10-му році у нас немає всього бюджету поки що. А це відбувається на нашій роботі. Ось ми повинні були в квітні місяці запускати космічний апарат «Січ-2». Це, звичайно, потрібний апарат, він визначає, по дослідженню Землі з космосу, потенційне згодування Землі. Це ми можемо визначати сніги, пожари, повені і так далі. У нас є можливості цим всім займатися. І так як коштів немає, ми не можемо без вашої роботи. Зараз, враховуючи деякі обставини, ми перенесли цей пуск на жовтень місяць. Раз. Потім супутник зв'язку. Всі готуються до Євро-2012. Все, ми так, ми всі працювали дуже сильно. Все, раз немає фінансування. Раз немає фінансування, не йдуть роботи. Раз не йдуть роботи, ми можемо зірвати пуск супутника до Євро-2012. Це погано. Тому ось такі житейські такі перипетії, які трапляються на житті, вони, звичайно, негативно відбуваються на роботі космічної галузі. І ще одне слово. Що ми за країна? Протягом всіх років незалежності ми стабільно, використовуючи всі, так би мовити, наробки минулого і сучасні, теперішні наробки, стабільно займаємо 4-5 місце в світі по наданню пускових послуг. Це про те, що я казав, що ми вміємо робити ракети. Дійсно, гарні, хороші, надійні і так далі. 4-5 місце в світі – це погано чи добре? Навіть в кризовий період минулого року було також 5-те місце, і тримаємо 9-10% світового ринку. 9-10% світового ринку пускових послуг. Мені здається, що це досягнення непогане, це авторитет нашої держави в світі. До нас їдуть з повагою, з цікавістю і вивчати нас, і налагоджувати співробітництво. І ми зараз працюємо надзвичайно інтенсивно з європейськими країнами з тим, щоб реалізувати кілька європейських проєктів.